Друзі, усім привіт! Хочемо показати суперкласні трикотажні штанці для дитини від бренду Ardomi. Вони йдуть у такому спортивному стилі. Це темно-синій колір, він універсальний, тому підійде абсолютно під будь-що. В складі у нас 100% органічної бавовни, тому вони максимально м'ясенькі та приємні до тіла. Спереду маємо три прорізні кишеньки, штанці зручного, загуженого крою, тому закінчується манжетиками і зручна поясгубка, яка не притискає. Додатково можна регулювати шнурівочками. Всередині у нас легка махрова гумка, дуже м'яка та приємна на дотик. І ще ззаду маємо накладну кишеньку. Штанці дуже класні, такі в спортивному стилі, зручні, тому ідеально підійдуть для щоденних прогулянок. І, друзі, не забувайте, щоб вдало вибрати розмір, обов'язково заходьте на сайт. I love mommy.com.ua та будь зрозумів. Далі вам покупок.